Майже 400 українців у рабстві. Стільки громадян стали жертвами торгівлі людьми за останні 5 років. І це тільки офіційні дані, заявив В'ячеслав Аброськін, перший заступник голови Нацполіції України. Найнебезпечнішими країнами для українців виявились Росія, Польща та Чехія. У Дніпрі до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми пройшла акція «Подорожуй безпечно». У сквері біля обладміністрації правоохоронці, юристи та представники соціальних і міграційних служб пояснювали дніпрянам, як не стати жертвою. Будуть інформувати громадськість про те, як не потрапити в небезпечну ситуацію, перебуваючи за кордоном, особливо якщо особа подорожує за кордон з цілею трудової міграції, да, щоб не стати жертвою сексуальної експлуатації та трудового рабства. У нас як діти-підлітки мріють навчатися за кордоном, так і дорослі, їх батьки хочуть заробити більше грошей, не розуміючи, що за цим може стояти. В Україні ця проблема досить така замовчувана, люди, в принципі, не розуміють, що це таке, але це є злочином кримінальним, за який передбачено досить серйозне покарання, позбавлення волі до 12 років.